А ми продовжуємо святкувати День журналіста. І до нас завітали сьогодні люди, які саме зараз здобувають цю професію. Це Тетяна Пасічник та Андрій Соломка, студенти другого курсу спеціальності журналістика Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, а також Наталія Марчук, кандидат політичних наук, асистент кафедри журналістики факультету філології, тож Прикарпатського університету. Доброго вам ранку. Вітаємо вас також з професійним святом. І хочемо запитати, які ж зараз виклики стоять перед журналістами? Пані Наталі, це до вас питання. Дякую. Зараз перед журналістами стоїть дуже багато викликів, тому що ми живемо в інформаційну еру, люди отримують дуже велику кількість інформації. Звичайно, що цю інформацію хтось має обробляти, і перед журналістами зараз дуже такі складні завдання стоять, тому що раніше журналісти мали більше часу на роботу. Чи це журналісти теленовин, чи це журналісти в газетах, інформаційних сайтів, як ми знаємо, раніше ще взагалі не було. Журналіст міг собі дозволити, наприклад, писати одну статтю протягом тижня, тому що газета виходила раз на тиждень. Чи сюжет робити протягом цілого дня. Зараз вже в інформаційну еру зовсім це помінялося, тому що є на написання статті буквально кілька хвилин, потрібно дуже швидко орієнтуватися в ситуації, потрібно знати весь словниковий запас, потрібно знати абсолютно всі професії, абсолютно всі сфери і бути готовим написати на цю тематику у будь-який час і опублікувати цей матеріал дуже швидко. Тому журналіст зараз повинен бути таким універсальним солдатом, повинен дійсно виконувати дуже велику кількість роботи, робити це швидко і робити це головне якісно. От, власне, чи не зменшується якість, якщо робити це все так швидко? Звичайно, що зараз дуже велика кількість новин є неякісних, але ми вчимо своїх студентів, що новини мають бути передусім якісні. Не важливо кількість, важливо якість, і важливо те, як ти написав, важливо те, як ти висвітлив ту чи іншу тематику. Також ми вчимо студентів тому, що потрібно деякі теми висвітлювати обов'язково. Наприклад, соціальну тематику, яка не є досить популярна в журналістиці, тому що це не приносить дуже високих рейтингів, але це є важливо для суспільства. Тому ми, власне, вчимо, що потрібно деякі теми, які важливі для суспільства, ставити першочергово, навіть якщо вони не приносять високих рейтингів, але потрібно якісно подавати таку інформацію, тому що дійсно можна і врятувати чиєсь життя, і покращити життєву ситуацію, і навіть дійсно, якщо допомогти хоча б одній людині, то це вже дуже велика перемога для будь-якого журналіста. Цілком погоджуюся з вами. От якщо пані Наталя розказала, що от професія журналіста вона настільки така трошки важка, то чому саме от ви поступили, що вас спонукало поступати? Чому? Що спонукало вас поступити саме на журналіста? Ну, я з дитинства займалась різними справами. Ходила в школу танців, школу мистецтв, грала на фортепіано, але не могла знайти себе в чомусь одному. Та згодом батьки відправляли мене, коли я вже трішки підросла, в табори різні, подорожі. І також купили фотоапарат. І це якби оця журналістика доповнює ці справи. Подорожувати, фотографувати, знімати, спілкуватися з різними людьми. Це надзвичайно цікаво. І от, власне, поступивши на кафедру журналістики, ще більше зросла мрія стати журналістом, особливо вести журналістське розслідування. Не страшно вести журналістське розслідування? А для журналістів, для справжніх журналістів немає нічого неможливого. Якщо чесно, так... І нічого не страшно. Не страшно. А в тебе як, Андрію, все трапилось? В мене теж з дитинства була мрія працювати з інформацією, доносити її до суспільства. І, власне, я цю мрію так проніс до кінця 11 класу. І, власне, тоді вже вирішив поступати на журналістику. Хоча в мене тоді було багато різних спеціальностей, на які я теж планував поступати. Але ця мрія, вона підсилилась, напевно, тоді, коли я вже приніс оригінали документів. Не оригінали, а ще тоді попередні документи приніс у Прикарпатський університет, коли я хотів поступати там на три різні спеціальності. І до мене підійшли журналісти телеканалу Галичина, власне, підійшов оператор і два журналісти. Вони мене запитали, як саме я здавав ЗНО, які там виклики переді мною стояли, і чому саме журналістику я обрав. І, власне, після того такого інтерв'ю невеличкого, я вирішив, що в майбутньому я, напевно, хотів би теж пов'язати свою професію з журналістикою, напевно, теж хотів би так працювати із камерою і опитувати людей. Ну, але це не єдина причина. Тобто, потім я зрозумів, що я хочу працювати і в газетному журналі, журналістиці, це теж досить цікаво. І радійна журналістика це цікаво. Тобто журналістика для мене це вона взагалі цікава і є сама по собі, тому я і планую подальшому пов'язати своє життя із нею. Чи підтримали батьки ваш вибір? Часто буває таке, що батьки не згідні, вони прагнуть щось інше для своєї дитини. Все ж таки, журналістика це така от складна річ і часом навіть небезпечна.
Ну от моя мама і тато з задоволенням підтримали мій вибір, і вони спонукали мене до цього. От як я вже казала, що подорожувати, спілкуватися з людьми, вони сказали, що для мене це буде цікаво, пізнавати світ, пізнавати щось нове, навіть ті самі подорожі за кордон, звичаї, традиції. Це завжди щось нове, і, звісно, батьки підтримали в цьому. Тебе, Андрію, також? Мої батьки теж підтримали мій вибір, тому що я одразу ж не планував поступати на якісь технічні спеціальності через математику, фізику, з якими я ще в школі не дуже подружився, тому, власне, я думав на якісь гуманітарні, філологічні спеціальності вступати. І журналістика, ми з батьками порадили, що це такий якраз оптимальний варіант, тим більше, що мені це подобалось, тому не було ніяких проблем з цим. Наталя, розкажіть, чи співпрацюєте кафедра журналістики, чи співпрацює вона з місцевими засобами масової інформації? Звичайно, що ми співпрацюємо з місцевими засобами масової інформації. По-перше, наші студенти проходять там практику навчальну. На першому курсі студенти проходять практику в газетах. У нас газетно-журнальне виробництво вчається на першому курсі. На другому курсі студенти проходять практику на радіо. На третьому курсі це на телебаченні. І на четвертому курсі у інформаційних агентствах і на різних інформаційних веб-сайтах. Все так поетапно, по курсу розділено. Так, і таким чином кожен студент має таку от можливість себе випробувати в різних видах засобів масової інформації, вибрати якийсь оптимальний варіант, що найбільше подобається, що найбільше вдається, до чого найбільше задатків і, можливо, якісь таланти навіть проявляються під час тієї чи іншої практики. Тобто на професійному рівні співпрацюємо з засобами масової інформації. По-перше, це практика. По-друге, дуже багато наших студентів залишаються на роботу, працювати в цих засобах масової інформації, або ж редактори самі звертаються до нас, просять, будь ласка, порекомендуйте нам хороших студентів на роботу, дуже не вистачає працівників. Ой, як постачальник журналістів. Так, так. Вони знають, що в нас студенти наші вже розуміють, що це за фах, розуміють, що буде непросто, розуміють специфіку професії, знають добре українську мову, це дуже важливо для журналістів, тому що потрібно вміти грамотно висловитись. І звертаються до нас дуже часто саме за тим, щоб ми порекомендували когось на роботу. Також ми співпрацюємо із Національною спілкою журналістів. У нас при кафедрі створена первинна організація Національної спілки журналістів. У нас студенти також, кращі студенти, вже є членами спілки журналістів. Дуже багато різних заходів проводиться, в яких беруть участь наші студенти. Це і різні події, різні заходи, різні конкурси. Наприклад, нещодавно був конкурс із плавання серед журналістів. Там наша команда студентів. Тобто не лише в журналістиці, а ще й в спорті. Так, і в спорті, і в різних видах розваг так само. Якщо якісь конкурси бувають, якщо якісь події, наші студенти з дуже великою такою наснагою беруть все участь в цьому. Хочу повернутися до практики і запитати Таню і Андрія про практику. Як ваша практика пройшла? Це вже перший і другий курс, як я зрозуміла, ви вже практикувалися в газеті, так? І на радіо. Розказуйте. Як це було у вас? Не було страшно? Ну от, власне, я проходила практику в газеті «Галичина». Моїм наставником був Богдан Білецький, котрий підтримував завжди. З його допомогою я опублікувала своїх 5 матеріалів. Це велике досягнення, тому що, прийшовши, я не знала нічого. В мене тільки були знання, які дав мені університет. Ну, це вже досягнення, ці знання. І підкріпити знання на практиці дуже є важливо. І от коли, власне, він відправляв мене на події, це все ж ті спілкування з людьми, інтерв'ю, новий досвід, нові враження. І от, власне, практика дала своє дуже багато. А на радіо? Ну, практику на радіо я проходила на Карпатах. Також боялася, що нічого не вийде в мене. Оце всі монтажі ці, не знала це технічно. Але спільними зусиллями операторами, наставниками закріпила свої знання. Навіть було таке, що програма мала не вийти в ефір, але вона все ж таки вийшла, от, власне, що й робить мою усмішку на обличчі. Молодці. Так, Андрій. В мене практика на першому курсі, я проходив практику у газеті «Галицький кореспондент», а на другому курсі теж на радіо «Карпат». І ось що цікаво, що мені якраз на радіо було легше проходити, ніж власне в газеті, тому що там темп зовсім інший. Тобто ти приходиш, буває таке, що ти приходиш на подію, ти повинен записувати усі ті висловлювання, які сказав там кожен із учасників цієї події. Потім ти приходиш додому, розшифровуєш оцей запис і розумієш, що багато з того, що ти записав, це є помилково, тому що насправді він не так сказав, а диктофон вловив
якісь такі моменти, які ти, можливо, не дочув. І це треба швидко дуже виправляти. Тобто до цього темпу ще потрібно звикати. От на радіо у мене все пройшло легше, тому що у нас був тиждень на виготовлення програми. Ми змогли спокійно там зустрітися з гостями, взяти в них інтерв'ю, пізніше це все змонтувати і вже виписати в кінці програми. Ви з Тетяною разом працювали над програмою? Ні, у нас були різні програми. А які програми, якщо можна дізнатися? Ну, от у нас із Іванкою Повшенюк, це моя колега, у нас була програма стосовно подорожей, все ж таки, що нам ближче до душі, це називається «Світ очима франківців». Ми спілкувалися з людьми, які подорожують, особливо у нас було інтерв'ю з Миколою Гавриляком, засновник типового франківська. Також була програма з Тетяною Мельник, з Мар'яною, ну, це особливо наші друзі так розказували, як подорожують. Класно. А у вас яка програма? Ми з моїм одногрупником робили таку культурологічну програму про письменників доби розстріляного відродження. Зокрема, ми першу програму зробили про Малетія Кічуру, такого маловідомого письменника Галичини, уродженця Бережан. І, власне, подальшому плануємо продовжувати оцей цикл і робити теж програми про таких репресованих письменників галицьких, зокрема, письменників маловідомих, які ще, можливо, які не вивчаються у шкільній програмі, іноді навіть у програмі вищих навчальних закладів. Це досить таки цікава тематика. Якщо ви не проти, ми повернемося ще до кафедри журналістики. Наталя, розкажіть. Знаєш, що зараз є популярною освіта за кордоном. Чи співпрацює кафедра журналістики з іноземними країнами? Якщо так, яким чином? Звичайно, що ми ведемо міжнародну діяльність, у нас є співпраця із закордонними університетами, наші студенти відправляються на різні міжнародні програми, на різні стажування за кордоном, і в нас таке от є досить велике досягнення. Ми підписали угоду з одним із польських вузів, у нас буде програма подвійних дипломів. В наступному році ми плануємо відкривати магістратуру. Якраз під час навчання в магістратурі можна буде поїхати навчатися також в Польщу, паралельно навчаючись в Прикарпатському національному університеті на спеціальності журналістика. Це дуже вигідно для студентів, тому що можна одночасно здобувати освіту в двох країнах, здобувати два дипломи. Таким чином, навчаючись також в Польщі, студент нічого не втрачає в Україні. Тобто набути знання і отримати подвійні дипломи, пізніше вже вирішувати, де хоче навчатися і працювати той чи інший студент. Так, зараз важливо мати європейський диплом. Так. Цінується. Але цікаво є те, що в нас от є дві студентки, які повернулися з Польщі, які перевелися з польських вищих навчальних закладів до нас навчатися на кафедру журналістики, от вони навчаються, власне, з Танією Андрієм на одному курсі, вони дуже задоволені з цього приводу, вони раніше дійсно так от повелися на ту рекламу, яка була в засобах масової інформації, загалом в сфері освіти, рекламу цих польських університетів, пізніше вони дещо розчарувалися, приїхали до нас дуже задоволені з цього приводу. Чудово. А я от хочу запитати, які у вас найяскравіші спогади за час навчання, за 2 роки? Чого можете таке згадати цікавого? І тут вони задумались. Тут вони задумались. Ну, звісно, треба згадати. Тому що спогадів є дуже багато, так, і, власне, не знаю, з якого почати. Ну, от, коли була вступна кампанія, коли я тільки поступала на кафедру журналістики, в мене був такий випадок, коли я, пишучи текст, забула написати до нього заголовок. У мене, власне, він був, навіть був написаний на іншій картці. Просто хотіла його гучно написати, так гарно, щоб він виглядав. Але от вже, власне, коли я їхала додому, тому що я живу не у Франківську, забула, що я його не написала. І думала вже, не поступлю на кафедру. Але все вдалося. Так, все вдалося. Підтримали. Головне – підтримка. От журналістиці – це один із факторів, це є підтримка. І підтримали викладачі, подзвонили, зателефонували, що вступили на кафедру, що все нормально. І от. І вони зробили твій заголовок. Андрій, там які цікаві? Ну, у мене цікаві моменти, це те, що я вже розказував про моє перше інтерв'ю, яке в мене брали журналісти Галичини при вступі. А також ще досить цікавий момент, це перший майстер-клас, на який ми залишалися на вихідні, тоді пам'ятаю, в перший тиждень навчання. Приїжджали із Українського католицького університету викладачі Отар Довженко та Ігор Балинський. І то, власне, вони зробили такий, я вважаю, досить добрий ввід у журналістику, тому що вони, в принципі, пояснили, що таке журналістика, як взагалі проходить навчання в них там на журналістиці, ну, власне, в нас теж подібно. І також сказав досить таке гасло, яке досить влучне гасло, яке, в принципі, характеризує всю діяльність журналіста і може стати кредом журналіста на всьому його шляху. Це те, що потрібно не істерити, не тупити та не жаліти себе. От і... Запам'ятай. Не істери, не тупи, не жалій себе. Ну ось. Тепер, і от тепер і ми маємо кредо.
Тож ви нас зацікавили дуже-дуже з кафедри журналістики. Як туди поступити? Розкажіть, що потрібно? Поступити до нас дуже просто, на загальних умовах, так само, як і на інші факультети. Але особливістю вступу на кафедру журналістики є творчий конкурс. Тобто у нас вступ складається із трьох частин. Обов'язковим є зовнішнє незалежне оцінювання із української мови та літератури. Також зовнішнє незалежне оцінювання одне на вибір – або іноземна мова, або історія України. І також особливістю, власне, є творчий конкурс. Творчий конкурс проходить в два етапи. Один етап – це оцінюється творчий доробок абітурієнта. Якщо людина вже має якісь публікації, статті, можливо, якісь сюжети, то вони оцінюються окремим балом. І проводиться також саме написання творчого конкурсу, творче завдання. Воно дуже цікаво проходить, тому що запрошуємо когось із цікавих, відомих людей. Відбувається спілкування з людиною, таке от невеличке інтерв'ю. Пізніше абітурієнти мають змогу написати якийсь певний матеріал на цю тематику, який саме матеріал задається у завданні. Тобто це може бути стаття, замітка, інтерв'ю. В цьому якраз полягає інтрига. Так, це сюрприз. Ніхто не знає, що буде писати, але мають бути готові до того, що потрібно буде в якомусь жанрі описати спілкування з цією цікавою людиною. І таким чином вступник отримує ще один бал при вступі на спеціальність журналістика. Тобто потрібно мати два зовнішніх незалежних оцінювання, два сертифікати і творчий конкурс. Ви про що писали? Ми писали звіт. Тобто нам потрібно було писати звіт із Андрієм Русиняком, тобто із РАІ. Він приходив до нас і він розповідав про свій життєвий, свій творчий шлях в журналістиці. І, власне, по цьому нам потрібно було написати такий звіт. Це досить було не сильно складно, тому що звіт – це такий обширний жанр, тобто він може поєднувати в собі елементи і замітки, і статті. Тобто з завданням, я вважаю, що впоралися всі. Що було важче – ЗНО чи творчий конкурс? Це ж таки ЗНО, тому що, не знаю, як інші, але я просто здавав ще і не тільки ті предмети, які мені потрібно було для вступу на журналістику, давав ще якісь окремі інші, і з цим було трохи складно. А конкурс, в принципі, було спочатку трохи так страшно, тому що не знали взагалі, хто буде цією запрошеною особою, на який саме жанр нам потрібно буде, в якому саме жанрі нам потрібно буде описати про цю зустріч. Але пізніше все, коли вже нам сказали умови конкурсу, тобто стало вже якось легше і без проблем було. Я би впоралася з цим завданням. Ще ми вас вітаємо. Давайте будемо вітати, мабуть, журналістів зі святом. Хто розпочне? Ну, мабуть, я. Отже, шановні журналісти і шановні наші ведучі, вітаємо вас з вашим професійним святом. Бажаємо вам творчої наснаги, оптимізму, хороших роботодавців, хороших рекламодавців, а також тільки позитивних інформаційних приводів. І класних гостей. От. Дякуємо від імені всіх наших колег. Всіх журналістів вітаю з професійним святом, бажаю творчої наснаги, завжди відстоюйте свою думку, щоб там не було. І пам'ятайте, що журналістика – це ж все не так важко, як здається на перший погляд. Тому в журналістику поступайте, ми будемо раді вас бачити на кафедрі. Ну, а я бажаю журналістам натхнення і бути гарним прикладом для майбутніх журналістів. Дякуємо, і ми вас також вітаємо з вашим вже майже професійним святом. Всього вам найкращого, творчих успіхів і нових досягнень. Дякую.